У домі печалі попрощалися з військовим Михайлом Петришиним. Священнослужителі відправили панахиду та траурною колоною пройшли до Миколинецького цвинтаря. 31-річний боєць був мобілізований 8 березня цього року. Загинув він 22 червня під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою Донецької області. Розповів заступник начальника міського центру комплектування Віктор Білас. За його словами, Михайло був стрільцем аеромобільного відділення. Прийміть цей прапор як символ держави, який служив ваші до кінця і самовіддано. Поховали Михайла на алеї Героїв Миколинецького кладовища. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та знайомі. Серед них колега Михайла Петришина Надія Даткун. Був дуже хорошою і скромною людиною. І ми всі його так пам'ятаємо, що такий був безвідказний і дуже скромний. У Михайла Петришина залишилися бабуся, мама та сестра. Про це розповіла родичка бійця Надія Паснак. Раз в тиждень сказав: все нормально, мамо, і все. І більше нічого не говорив, нічого не розказував, де, що, як йому важко, не важко. Тетяна Панченко, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.